Другий рік поспіль радіо «Дача» дарує своїм шанувальникам декілька годин музичного щастя. Найкращі пісні, улюблені артисти та тисячі глядачів – все це грандіозне відкриття дачного сезону. Музичне свято для всієї родини. Усі найяскравіші зірки російської естради зібралися разом і влаштували справжнє шоу «Дисподача» не лише для 16 тисяч глядачів у залі, а й для багатомільйонної аудиторії телеглядачів в Росії та Україні. 5 годин Микола Басков та Вірка Сердючка, незмінні ведучі цього концерту, не сходили зі сцени, демонстрували гідне почуття гумору, дарували свої хіти та запрошували заспівати пісень всіх легендарних представників естради. До речі, гонорари виконавці не отримували. Все було по дружбі та для улюбленого глядача. Кожен рік на концертах «Радіо Дачі» потрясающие эмоции получаю, потом весь день не могу успокоиться. Мне нравится, что люди, которые собираются прежде всего на концерты, они готовы к празднику. Радіодача, як це проявилось і в Україні, тому особливо, що охоплює широку аудиторію. Музика тут різноформатна, на всі смаки і для всіх. Пісні, які добре знайомі ще з дитинства, так і сучасні, популярні. Я надіюсь, що вона в Україні буде дуже популярною, тому що в Росії вона реально на лідіруючих позиціях. Музика дуже хороша, пісні хороші. І всі щиро привітали Радіодача з початком мовлення в Україні. Радіослушателям «Радіо Дача» на Україні я пожелаю прежде всего здоров'я. Будьте здорові і большой вам любви. Желаю, щоб количество слушателей «Радіо Дача» увеличилось в геометрической прогрессии и в ближайшее время достигло что-то мелочиться 1 мільярда слушателей. Ось так яскраво і позитивно «Радіо Дача» відкрила новий дачний сезон. Вважаємо лише успіхів і процвітання і слухайте тільки «Радіо Дача».